На подвір'ї та на городі жительки городка Ольги Слободенюк висаджена лаванда. Жінка заробляє на життя продажем букетиків у стилі Прованс та власноруч випеченим імбирним печивом, на якому зображує лаванду. Для мене лаванда просто це моя давня мрія. Взагалі Прованс, мене це здавна цікавило. Хотілося, щоб це було в нас, щоб от зацвіла ця квітка. І я розуміла, що сама я не можу нічого такого зробити, тому що це великий процес і важкий. Тому така виникла ідея піти до місцевої влади і запропонувати це як проєкт для міста, щоб це був як наш бренд. А це продукція з лаванди. Варення, натуральне мило, печиво, ефірне масло та букети. Усе це продаватиметься, каже авторка ідеї Ольга Слободенюк, коли в городок привабити туристів. За її словами, тоді роботи вистачить всім в районі. Головний меседж, щоб це зрозуміли люди, щоб підхватили цю ідею, щоб сіяли всі. Щоб це було якби наше таке районне захоплення. І я надіюсь, що вона, ця маленька квіточка, вона нас об'єднає. Працівниця міської ради Катерина Бігняк каже, ідею створення в городку лавандового краю схвалили і підтримали. Ідея зародилася у наших мешканців міста. Вона прийшла не від влади, вона насправді прийшла від людей. Бажання знайти особливість, те, що буде говорити городок, городок – це що? Ми починали з проєктів і виробничих проєктів. Ось це поле площею 4 гектари – це перше, що бачать люди, які приїжджають у місто-городок. Тому це поле і вирішили використати найперше для того, щоб втілити проєкт «Лавандовий край». Так виглядатиме це поле найближчими роками. Його власники, родина Картецьких, сьогодні перебуває на бізнес-навчанні з вирощування лаванди, яка буває 60 сортів. Тут навесні господарі планують висадити лікарську рослину. Люди, які володіють даною земельною ділянкою і планують в неї інвестувати свої кошти, вони вже зараз почали співпрацю і переговори з польськими дослідниками, які у себе розробляли саме те, як вирощувати лікарську лаванду, як її правильно обробляти і що з нею можна робити. Це може бути вино, це може бути сир з лавандою, це може бути мед. Поле лікарської лаванди – початок великого проєкту, каже працівник міської ради Вадим Рудніцький. За його словами, тут буде велика зона для екотуризму. Буде лаванда, стиль Провансу. Я думаю, дуже буде гарно проглядатися кав'ярня, де люди можуть прийти, гарну каву випити, відпочити з дітками. У нас гарна водойма, гарні ліси. Також ми запланували тут велодоріжки. Проект створення українського Провансу в городку починає втілюватися, каже голова городоцької райдержадміністрації Олена Матвійцева. Цієї осені засадили лавандою першу локацію – центральну вулицю Шевченка. Цю ідею я повірила. Проект не сьогоднішній, ви розумієте, це на майбутнє. Що якраз тут можна і самозайнятість населення, тут можуть просто молодь може повертатися до нашого міста. Оце такий напрямок, який завдяки чому можна розвиватися, можна отримати прибутки, а відтак будуть сплачені податки, а це вже і є розвиток регіону. Щоб мати гроші на створення лавандового краю, проект готують на розгляд Європейського Союзу та планують закласти гроші в місцевому бюджеті. Це будуть кошти бізнесу, це будуть кошти органів місцевого самоврядування, а також це будуть кошти зовнішніх компаній, зовнішніх донорів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.